Всім привіт! Ви на каналі Львів Медіа. Мене звати Арсен Данилюк. Нещодавно Україна наклала свої санкції на Іран відразу на 50 років. Навіщо це було і що ще ми можемо зробити для того, щоб врешті припинити збройну співпрацю Ірану та Росії, щоб Іран перестав постачати Росії свої ударні безпілотники «Шахед», говоримо із Ілією Кусою, експертом з міжнародної політики Українського інституту майбутнього. Пане Ілія, вітаю, радий вас чути і бачити. Добрий день. Нещодавно Верховна Рада наклала на Іран секторальні санкції відразу на 50 років, заборонені торгівельні операції, транзит іранських товарів, інвестиції в Іран, передачу іранським резидентам технологій. Чи я правильно розумію, що це такий радше символічний крок, бо я щось останнім часом про якусь активну співпрацю між Україною та Іраном не чув? Так, це скоріше символічні санкції, які навряд чи якимось чином вдарять по Ірану. І оскільки у нас відносини з Іраном не особливо розвивалися, в принципі, в період незалежності, тобто якось там великих прям масштабної співпраці у нас ніколи не було, там за винятком кількох проєктів, і то, які вже давно не актуальні. Тому це більше, мабуть, політичний символізм, ніж якась практична реальність. А оцей термін санкцій відразу 50 років – це така оцінка з боку України, що найближчі півстоліття з вами нема про що говорити? Я не впевнений, чому одразу 50 років. Ну, мабуть, у Верховній Раді впевнені, що упродовж наступних 50 років нам точно не потрібен буде Іран. Я не знаю, звідки взялася конкретно сама цифра, ну, мабуть, вони думають, що або вона красиво просто виглядає там, або вони впевнені, що там за 50 років нам точно ніколи не знадобиться ні торгувати з Іраном, ні там їздити туди. Ні. Ну, я не знаю, чесно, звідки саме от така. Чи можливо, це така оцінка, що за 50 років там нічого не зміниться? Теж не зовсім розумію. Ну, це теж, якби, можливо, ця оцінка теж лежала в основі цього рішення, хоча, наприклад, я не думаю, я думаю точніше, що якраз за 50 років там багато чого зміниться, враховуючи те, що Іран вже сьогодні переживає певну кризу своєї політичної системи, яку б я порівняв з часами перебудови Радянського Союзу, тобто десь схожі процеси. Тобто я очікую, що насправді найближчі роки в Ірані будуть змінюватися країна, чи то там зверху вниз, тобто ініційована самими елітами, чи навпаки знизу вверх, як ми бачили в результаті нових раундів протестів, які, я впевнений, будуть, ми ще їх побачимо, тому що, власне, ті проблеми, які лежали в основі протестів минулорічних, вони нікуди не зникли. Тому, так, дуже дивно просто очікувати, що там нічого не зміниться, якщо все одно зміниться. Ну, власне, про те, що зараз відбувається всередині Ірану, трошки згодом поговоримо. Давайте зараз про «Шахеди», тому що Іран зараз для українців в першу чергу це країна, яка виробляє ударні безпілотники, постачає їх росіянам. Росіяни ледь не щоночі запускають їх по українських містах і вбивають мирних українців. Який інтерес іранській владі постачати зброю росіянам? Окрім грошей, які вони отримують за це, я так розумію, що це частина пакетної угоди, в межах якої Іран отримує від Росії різні або поступки в конкретних питаннях, або ресурси. За весь час війни, точніше з того моменту, коли іранці почали постачати Росії безпілотники, це літо минулого року, можливо трохи раніше, власне, Росія, по-перше, розширила квоти на імпорт іранської сільськогосподарської продукції, що для них є дуже важливим. По-друге, були повідомлення про те, що росіяни могли чи будуть передавати Ірану військові технології, пов'язані з виробництвом ракет і авіацією. Вони вже продали їм Су-35 партію літаків, чого раніше взагалі складно було уявити, бо вони конкуренти на ринку ВПК, особливо в цьому сегменті. І навіть я бачив інформацію про те, що росіяни можуть там допомогти з ядерними технологіями, хоча тут я більш скептичний, тому що в Ірані достатньо потужна наукова база, я не впевнений, наскільки їм потрібні російські спеціалісти. Росія також зобов'язалася вкласти до $30 мільярдів в їхній енергетичний сектор.
який теж давно вже потребує інвестицій у зв'язку з західними санкціями. Тобто, насправді, Іран, по суті, завдяки безпілотникам вибиває для себе чимало бонусів з Росії, які раніше в мирний час вони не могли отримати. Ну і тут така історія виходить, що Іран зараз під тяжкими санкціями перебуває вже не одне десятиліття. Росія зараз опинилася під тяжкими санкціями. І коли ці дві країни починають між собою торгувати, в тому числі зброєю, то чи залишилися якісь важелі впливу на них? Чи всі важелі впливу з боку світової спільноти вже застосовані і вже нема чим їх карати просто? Ну, важелі впливу якби з самого початку було не так багато, бо в принципі в міжнародно-правовій системі в принципі не так багато інструментів примусу держав до якихось дій. Це проблема нашої дійсності чи міжнародно-правової системи. Тут нічого не поробиш. Цю ситуацію, на мою думку, можуть виправити, можна виправити, але просто тут потрібно чесно про це сказати. Тобто сценарії, при яких Іран припиняє співпрацю з Росією в військово-технічній сфері, це, перше, або повна дезінтеграція країни в результаті Великої війни, але вона зараз малоймовірна, тим більше враховуючи нормалізацію відносин Ірану з сусідами. Друге, це або, знову-таки, дестабілізація Ірану в результаті дуже сильного внутрішнього конфлікту всередині, але ми бачили на прикладі цих протестів, що такого конфлікту поки що не передбачується, навіть якщо буде новий там спалах внутрішніх там претензій, внутрішніх конфліктів між центром і периферією, які ми вже бачили, до речі, не один раз і не лише минулого року. Третє, або якщо Іран домовиться з країнами Заходу, наприклад, там щодо ядерної програми, інших питань, і в цьому тут в пакеті буде зобов'язання Ірану не постачати Росії більше зброю. Це теж можливий варіант, хоча зараз знову-таки переговори, на жаль, зайшли в глухий кут і вони заморожені. Є ще сценарій, якщо в Ірані, треба розуміти, що в Ірані чимало елітних груп, які керують країною, вони між собою конкурують, тобто це достатньо конкурентна політична система. Якщо в Ірані в результаті внутрішньополітичної боротьби переможуть саме ті еліти, які виступають проти подальшого зближення з Росією. Такі там є. Зокрема, там представники ліберального, так званого ліберального реформістського табору. Це там, наприклад, представники колишньої адміністрації президента Хасана Рухані. От він якраз був представником цього табору. Тобто це такі ліберали, реформісти, які налаштовані на там співпрацю з Заходом, на реінтеграцію Ірану в світову систему, в західні ринки і так далі. І так далі. Вони там не повністю прозахідні, тобто некоректно так казати, там нема прозахідних політиків, але вони займають м'якішу позицію щодо Росії, для них Росія більш токсична. Тоді як окремі групи силовиків, вони якраз, я думаю, просунули це рішення про постачання безпілотників. І я думаю, зараз лобіюють питання про те, щоб постачати Росії балістичні ракети. Хоча поки що ми бачимо це питання на паузі, фінального рішення не ухвалили. Чи може Україна вплинути на цю внутрішню політичну боротьбу? На жаль, ні, тому що у нас знову-таки ми повертаємося до того, що у нас відносини з ними не розвивалися, якихось зв'язків, щоб ми там самі могли якось в цьому брати участь, немає. Можна діяти через, можливо, регіональних партнерів, через там країни Близького Сходу, ті країни, які мають вплив на Іран. Але знову-таки це все вимагає часу, великих ресурсів і дуже складної гри на тих напрямках, на яких ми довго не грали. Це країни ж не західні, Південна Азія, такий достатньо складний регіон. Я думаю, що на це просто потрібен час. Враховуючи, судячи з історії про санкції на 50 років, ми, наскільки я розумію з цього, ми посилаємо сигнал, що тут ми нічого змінювати не маємо. Але разом з тим Іран, наскільки я пригадую, так досі офіційно і не визнав, що він постачає безпілотники Росії після 24 лютого минулого року. Що це може означати? Тобто вони таки трошки соромляться своєї співпраці? Я думаю, тут є два моменти. По-перше, їхня офіційна версія, вона наступна. Вони, не постачали після початку вторгнення, але всі ці поставки вони визнають, але вони, мовляв, здійснені за минулими контрактами, які були вкладені ще до повномасштабного вторгнення. Тобто ми раніше домовились, а зараз... Наскільки це правда чи ні, ми не знаємо, складно це все оцінити. Можливо, ці контракти вони не публікувалися, тобто це, я так розумію, таємна інформація. Тому тут питання вірити чи не вірити.
В будь-якому разі, я думаю, вони не те, що соромляться. Я припускаю, що питання співпраці з Росією в Ірані не найбільш популярне. Взагалі, в цілому, якщо ми дивимося про образ Росії, він в Ірані більше негативний, ніж навпаки. Тобто, якщо, принаймні, в мене є дані від 2018 року, не дуже актуальні, але просто не робили більше досліджень. І тоді, на той момент, понад 52% іранців казали в соціологічному опитуванні, що їхній образ, вони сприймають Росію негативно. В цьому є пояснення, тому що історично російсько-іранські стосунки, вони непрості, дуже складні. Російська імперія свого ж часу теж була однією з таких колоніальних держав, які теж окупували частину іранської території і, власне, асоціювалися у іранців з тими самими імперіалістичними силами, з якими вони власне завжди воювали, особливо після Ісламської революції. Тому до Росії в них особливо, плюс вони конкуренти реально і на енергетичному ринку, і на ринку ВПК, і в Сирії, і в Лівані, і на Близькому Сході в цілому. В них різні погляди на те, яким має бути регіон, як має розвиватися цей регіон, на релігії, на релігійні питання і так далі, і так далі. Тобто, насправді, я тому саме вважаю, що Росія і Іран не є союзниками в повноцінному розумінні цього слова. Вони ситуативні партнери, які зараз зближаються, оскільки такий момент, вони обидві країни під санкціями, обидві ідеологічно налаштовані проти Сполучених Штатів, плюс, судячи з усього, я ж кажу, елітні групи в Ірані і в Росії, вони все-таки просунули це рішення про те, що треба зближатися, а не навпаки, бо, в принципі, іншого варіанту вони вважають, що в них немає. І тому, власне, ця торгівля відбувається так приховано, тобто кораблі, які по Каспійському морі курсують між іранськими і російськими портами, виключають транспордери, приховують дані про свій рух. Тобто це така співпраця, яку Іран не хоче афішувати не тільки на міжнародному рівні, але й всередині своєї країни, так? Так. А те, що Іран, який, незважаючи на те, що він під санкціями, метою яких є, зокрема, позбавити його технологій, успішно виробляє ударні безпілотники і успішно реалізовує свою ракетну програму, це так виглядає ознака того, що санкції вони ніби і є, але обійти їх можливо. То, можливо, і США, і Європа мали би якось серйозно поговорити зі своїми підприємствами, які, не скажу, що торгують, але допускають появу своєї продукції на іранських збройних заводах. Дивіться, будь-які санкції можна обійти. Це аксіома. Тобто, не буває санкцій, які неможливо обійти. На жаль, ми живемо в світі, де в Україні не вперше сірі схеми різні, контрабанди, незаконної торгівлі, вони відомі. І наша країна теж, на жаль, була в епіцентрі уваги таких історій, як і багато інших країн. Тобто, це не є чимось таким фантастичним. Тому будь-які санкції, вони все одно будуть знаходитися дірки, через які можна їх обійти. Тобто санкції можуть впливати вони працюють довгостроково, вони, звісно, в плані Ірану, Іран 40 років під санкціями, з одного боку, так, вони навчилися їх обходити, вони пристосували свою економіку до такого режиму постійного тиску на них, але з іншого боку, санкції дійсно погіршили соціально-економічне становище Ірану і простих іранців в тому числі. Наскільки це там прям допомагає змінити поведінку Ірану, поки що не допомагає, як ми бачимо. Тому зрозуміло, що при будь-яких санкції не є відповіддю не є рецептом вирішення цього питання. Тим більше ми ж бачили, що всередині з інформаційних матеріалів ЗМІ, що всередині оцих безпілотників, шахедів, там компоненти і комплектуючі, в тому числі захід. Тобто, які якимось чином вже ж потрапляють в Іран, там вони збираються на цих заводах. Тобто, не все з Ірану, багато чого там з європейських країн, навіть зі Штатів і з Японії. Тому там навіть якась українська деталь одна була. Тобто, це все. Тут немає ні зради, ніякої. Це просто мені здається, це невід'ємна частина нашого буття, міжнародної сірої торгівлі, яка завжди буде існувати. Нам треба просто виходити з того, що санкції вони не завжди можуть бути відповіддю на той чи інший виклик. Тому Іран тим більше до них давно пристосований. Інша справа, що можна запроваджувати більше санкцій, можна намагатися там обрубувати якісь маршрути постачання цих товарів, контролювати їх.
Це не вирішить знову-таки проблему, можливо, лише знизить там масштаби виробництва тієї чи іншої продукції. Ну, не знаю, тобто я до санкцій ставлюся як до інструменту, який є, але він має йти в комплексі з якоюсь стратегією, а не просто там санкції заради санкцій, щоб вони там діяли і, можливо, колись десь в якихось умовах, обставинах щось зміниться. Можливо, так і буде, але скільки треба чекати і скільки за цей час, чогось там станеться, ми не знаємо. Якщо говорити про інші інструменти впливу, кілька днів тому Зеленський звертався до іранського народу, закликав його не ставати співучасником російської агресивної війни, не залишатися на темному боці історії. Як гадаєте, чи мало шанси це послання дійти до адресата і чи може воно мати який-небудь ефект? Ні, мені здається, що це послання не мало практичного сенсу, тому що, по-перше, послання Зеленського не дивляться в Ірані, це перше. Навіть якщо ми його перекажемо, поширити, його перекладу, його, скоріш за все, поширили опозиційні платформи, але це в основному структури, які живуть в еміграції, тобто вони не мають реального впливу на внутрішню політику в Ірані. Відповідно, я не думаю, що це якось вплине на ситуацію. Тим більше зараз, коли протести давно вщухли, зараз немає моменту в Ірані, коли реально там люди можуть якось впливати на ухвалення, тим більше таких рішень в Ірані. Тобто навіть всередині іранського політикуму не всі впливають на такі рішення. Дуже часто вони є у віданні силовиків, які там можуть їх приймати окремо від того ж МЗС. До речі, я майже впевнений в тому, що там МЗС чи уряд повністю не був включений в розробку цих рішень про зближення з Росією в військово-технічній сфері. Про це навіть в іранських ЗМІ писали. Тобто тут потрібно краще розуміти специфіку іранської політичної системи, щоб розуміти, до кого апелювати. Конкретно просто апеляція до людей. Я розумію цей меседж, він, в принципі, він не є там і прям поганим, але він навряд чи вплине на ситуацію. Тим більше, я, правда, не погоджуюся єдине з чим в цьому меседжі. Мені здається, було неправильно прям всіх іранців ледь не звинувачувати в тому, що вони там підтримують тероризм. Все-таки іранське населення, воно не однорідне, там дуже різні люди, по-різному ставляться і до Росії, і до війни в Україні, тому якось так прям категорично, принаймні я так сприйняв, що прям категорично звинувачувати всіх іранців в тому, що вони не на тому боці історії, це може трохи відштовхнути. Але менше з тим, я думаю, що якщо в практичному плані, то навряд чи ця заява вона якось вплине на Іран. Це радше фіксує нашу позицію, що ми цього хочемо від Ірану, від іранського суспільства. Гаразд, а хто, на вашу думку, приймає рішення про співпрацю з Росією всередині іранської влади? Це корпус вартових ісламської революції чи як? Там різні політичні групи. Звісно, однією з найвпливовіших є різні групи силовиків навколо корпусу вартових ісламської революції, бо вони приймають таке рішення в основному. Є групи еліт з армії регулярної, які окремо існують від корпусу вартових, і в них часто бувають конфлікти, вони конкурують там за бюджети, за різне. Є групи політиків-консерваторів традиційних в Ірані, які займають теж різну позицію. В консервативному таборі є і противники зближення з Росією, є і прихильники, тобто вони теж дуже різні. Наприклад, там той же спікер парламенту Ірану Мохаммед Багер Галібаф, він більш помірковану позицію тут займає, наскільки принаймні я можу оцінити з його заяв, він з меншим ентузіазмом дивиться на питання зближення постачання того озброєння, оскільки він бачить в цьому реальні ризики і загрозу і санкційні, і того, що вони спалюють мости можливих переговорів з Заходом щодо ядерної програми. Є окремо стоїть адміністрація президента Ібрагіма Раїсі з його чиновниками, які теж, наскільки я розумію, не завжди можуть приймати рішення, які вони хочуть. Тобто там відбувається суперництво з корпусом вартових ісламської революції. І є окрема опозиція внутрішня, це ліберально-реформаторське крило політиків, які, вони сьогодні як офіційна опозиція виступають. І є окремо клірики, духовенство, зосереджене навколо верховного аятоли Алі Хаменеї. Вони теж
можуть якби займати окрему позицію, хоча я не вважаю, що вони прямо на всі рішення впливають. Взагалі в Ірані, тобто в Ірані дуже складна система в цьому плані, у нас просто дехто називає її там автократією там однієї людини, хоча це не так. Алі Хаменеї більше виступає як арбітр між різними цими елітними групами, десь він має фінальне слово, десь немає, десь він, тобто більше як от саме статус арбітра, не одноосібного диктатора. Тому, тобто вона дуже складна. Це складна країна, в якій перетинаються дуже багато процесів і інтересів різних народностей і конфесій. Тобто нам, якщо, знову таки, на даний момент на всі рішення зовнішньої політики в Ірані в основному впливають правлячі елітні групи, це корпус вартових, адміністрація президента, духовенство, тобто найближчі оточення Алі Хаменеї, і впливові консервативні іранські політики, які або в уряді, або в парламенті, або в інших державних структурах сьогодні сидять. А наскільки ця складна система, яку ви щойно описали, наскільки вона є стабільною зараз? Тобто в Ірані я вже звик, що там періодично виникають якісь дуже масові, дуже бурхливі, жорсткі масові протести, потім їх досить жорстко придушують і все ніби заспокоюється. Чи є вірогідність, на вашу думку, того, що рано чи пізно іранське суспільство якось стане на шлях чи революційної, чи, можливо, поступової демократизації? 45 років вже це існує, тобто я думаю, що це достатній термін, щоб сказати, що вона є стабільною, більш-менш. Інша справа, що дійсно зараз політична система в Ірані дійшла, як я сказав, тобто вона дійшла періоду своєї цієї перебудови, тобто коли суспільство, особливо молоде покоління, більше не так сильно асоціює себе з цінностями і ідеалами ісламської революції. Тобто для них те, що було в 79-му році, тобто люди багато хто вже не пам'ятає цього, для них це не є ідеалом само по собі. Тобто в них є запит на нові обличчя, на якісь послаблення в соціальних нормах, які вони не розуміють або вважають архаїчними. І відбувається ерозія відносин між суспільством і владою. І саме тому, наприклад, останній президент, діючий президент Ірану Ібрагім Раїсі, був обраний з дуже низькою легітимністю. Тобто там же ж явка на виборах була менше 50% і навіть, мені здається, менше 40%. Тобто він був обраний в умовах, коли його не дуже сприймало велика частина населення. І саме тому зараз іранській владі стало складніше апелювати до населення і якось з ними комунікувати, бо фактично це влада, яка має сумнівну легітимність, тому що їх обрали, але це 30%, і наскільки це ефективно дозволяє їм говорити від імені народу, тобто є свої сумніви. Тому вона є стабільною, але зараз все буде залежати від того, наскільки. Тобто зараз настав час, коли ця система має або оновитися, або якісно трансформуватися. Як я сказав, є два варіанти. Або самі еліти правлячі зроблять висновки і зрозуміють, що їм потрібно йти за шляхом, як Саудівської Аравії, де зрозуміло, що потрібні зміни, і, власне, зверху їх почали ініціювати, коли почали розширювати права жінок, випускати деяких політв'язнів. Все одно до демократизації повної не дійшло, але це був керований процес, який якраз відображав запит молодого покоління. В Ірані теж має або таке щось відбудеться, або все просто буде закручуватися в нову спіраль ескалації, і протести, зрештою, приведуть до того, що система зміниться, тобто або силою, зміниться влада, наприклад, і до влади прийдуть якісь більш помірковані політики, або в результаті просто народного тиску будуть змушені якісь робити кадрові перестановки, можливо, до влади повернуться ліберали знову, не знаю. Єдине, що слабкість цієї системи зараз і взагалі всіх демократичних потуг в Ірані полягає в тому, що сьогодні немає в Ірані всередині, тобто вся прозахідна опозиція, так звана, вона або дискредитована, або не зовсім демократична в повноцінному розумінні цього слова, або взагалі немає ніякого впливу в Ірані. Тобто сьогодні опозиційні всі ті, хто вважає, що називають себе опозицією і живуть в еміграції, вони не мають ніякого впливу всередині Ірану і, відповідно, легітимності.
Тобто є питання до того, якщо не сьогоднішня Ісламська Республіка, то тоді що, власне, хто має прийти до влади? В таких умовах дуже великий ризик просто конфлікту, тобто розвалу країни. Цього допустити ніхто не може і не хоче, і тому поки що боротьба внутрішньополітична, вона достатньо обережна. Тобто ніхто не хоче переходити червоні лінії, бо розуміють, що ризик дуже великий. Ну, плюс іранці, в принципі, вони схильні об'єднуватися, коли мова йде про цілісність держави все-таки. Попри всі їхні там претензії до уряду, можливо, до Верховного Аятоли, ну, принаймні останні 100 років показували, що іранці хочуть залишатися і жити в єдиній державі, в тих кордонах, які в них є зараз, і не розколюватися. Тому, тобто зараз Іран на роздоріжжі. Я вважаю, що в найближчі роки ми побачимо якесь вирішення цієї ситуації. Або консервацію системи, причому таку жорстку, або все-таки послаблення і якийсь відхід від тих норм і цінностей, які лежали в основі Ісламської революції 79-го. Гаразд, ця історія із сутичкою на кордоні Ірану та Афганістану в Україні хтось спочатку це сприйняв ледь не як початок війни між двома державами, і такі були думки, що от тепер Ірану вже буде не до постачання зброї Росії, тепер Ірану самому буде потрібна ця зброя. Ви ж написали, що це локальна сутичка, вже не перша, і що там нічого серйозного. Чи можете трохи детальніше розповісти, що там відбувається? Це була локальна сутичка між однією групою афганських талібів і іранськими прикордонниками, яких було десятки. Це не перша така сутичка далеко. За 1,5 роки з того часу, як Талібан захопив владу в Афганістані, у них з іранцями, і не лише з іранцями, у них ще з пакистанцями на кордоні теж така сама ситуація. У них часто виникали сутички, суть яких зводиться до двох причин. Суперечка за землю. Іранці претендують на 1 кілометр прикордонної території, яку вони вважають своєю, і вони там, відповідно, побудували оборонні укріплення. Трошки зайшли за ту лінію, яку афганці вважають кордоном. І, відповідно, щоразу, коли туди там заходять то таліби, то іранці, відбуваються якісь сутички, які потім призводять до збройних зіткнень. І друга – це суперечка за воду. Є договір між Іраном і Афганістаном від 73-го року про розділення водних ресурсів річки Гільменд, яка там протікає неподалік. І, власне, за цим договором таліби мають, тобто Іран має отримувати воду, в тому числі з цієї річки, а останнім часом вони недоотримували. Афганські таліби кажуть про те, що, мовляв, причина в тому, що там води менше, її не вистачає на всіх, тому, власне, іранці не отримують. Іран наполягав на тому, що тоді нехай вони заїдуть на територію Афганістану, перевірять, наскільки там немає води, але таліби їм не дозволяють. І тому все це розвивалося протягом року, тобто поки що на словесному рівні, поки не дійшло до конкретних вже сутичок, коли іранці почали звинувачувати Талібан в тому, що вони просто перенаправляють гирло річки і, відповідно, не дають питну воду Іран. А питання питної води, водної кризи, воно дуже гостре, як в Афганістані, так і в Ірані. Тобто там вже багато років спостерігається посуха і є реальні проблеми з тим, що питної води не вистачає. Оце, в принципі, дві причини, які лежать в основі цього конфлікту. Він є локальним, тобто він не призведе до великої війни, бо, в принципі, ні в Ірані, ні в Афганістані не хочуть воювати. Більше того, одразу після цієї сутички були чергові заяви з обох сторін про те, що вони не будуть ніяких там ескалацій, ніяких провокацій, вони знову будуть організовувати переговори по цих питаннях. Тому я не вірю в те, що буде якась велика війна між двома країнами. Її не було раніше, тому що це давні історії. Я думаю, що не буде і зараз. Тим більше афганським талібам в першу чергу це не потрібно. Сили все-таки не рівні. Нещодавно Іран і Саудівська Аравія за посередництва Китаю домовилися відновити дипломатичні стосунки між собою. Наскільки це серйозна новина для цього регіону, і чи має вона якийсь опосередкований, мабуть, вплив на нашу ситуацію, чи це для нас новина радше добра, чи радше погана? Суть нормалізації полягає в тому, що Саудівська Аравія і Іран, очевидно, вирішили, що воювати між собою занадто дорого,
не має ніякого сенсу, ні до чого не призвело зрештою. І вони вирішили змінити свою стратегію, тобто від ізоляції до інтеграції, тобто до спроби якось домовитися і хоча б на тимчасово, для того, щоб зосередитися на внутрішньому розвитку, на економіці і на торгівлі. Ось, в принципі, загальна суть в двох словах. Китай тут зіграв роль посередника на пізніх етапах, тобто, насправді, вони підключилися дуже пізно. Я б не сказав, що вони зіграли першу роль. Реально, декілька років тривали ці переговори, насправді. І першочергову роль тут зіграли такі країни, як Ірак і Оман. Вони були першими посередниками, і вони завершили цей процес. Китайців підключили пізніше. Як я розумію, і саудівці, і іранці були просто не проти того, щоб саме Пекін отримав таку собі піар-перемогу в цій історії. І це було, очевидно, не таким собі сигналом до Штатів, які дуже були розчаровані, як кажучи, саме таким розвитком подій. Тому для нас, я б не сказав, що це прямо безпосередньо на нас впливає, але це означає, що те, що Іран намагаються реінтегрувати, не реінтегрувати, я б сказав, з ним замиритися в регіоні, означає, що менше важелів тиску на нього з погляду регіональних партнерів. Тобто, якщо раніше вважалося, що Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати і інші арабські країни потенційно можуть бути тими країнами, які будуть йти у фарватері Сполучених Штатів і тиснути на Іран разом колективно, можуть навіть воювати з ним, як було багато в ЗМІ інформації про таке. Тепер, очевидно, цього не буде, принаймні в найближчому майбутньому. Тобто вони налаштовані не воювати, а все-таки розвивати з ним відносини. Для нас це нам потрібно просто виходити з того, що, очевидно, в регіоні зараз не варто говорити про спільний тиск на Іран, очевидно, тому що всі, в принципі, вважають, що домовленості – це краще, ніж там якась ескалація. Тому що, в принципі, я бачу, що на Близькому Сході більшість країн регіональних, вони налаштовані стабілізувати регіон, порядкувати їхнє протистояння з Іраном, якісь сформувати червоні лінії, які будуть взаємно визнані, вирішити, хоча б заморозити питання в Ємені, в Сирії, в Іраку і намагатися якось на цьому сформувати новий регіональний баланс на Близькому Сході. З того, що ви описали у цій розмові, в мене склалось таке враження, що ситуація з Іраном така доволі складна, і насправді ні ми, ні будь-хто в світі зараз немає якогось особливого впливу на цю державу, так що нам залишається спостерігати за тими процесами, які там відбуваються. Я б сказав, що на Іран мають вплив такі країни, як Сполучені Штати, Європейський Союз, тобто ті, хто тримають санкції. На Іран мають вплив саудівці зараз, їхні союзники, бо це країни, які з ними нормалізували стосунки, обіцяють вкласти гроші в їхню економіку, а іранцям це дуже цікаво. Бо все-таки яким би не було партнерство Ірану з Росією, Росія багато чого не може запропонувати іранцям. Наприклад, інвестиції, тут під великим питанням, у Росії фінансові ресурси обмежені, і ми це всі знаємо, особливо зараз в умовах санкцій. Тому там вони не можуть сподіватися на Росію в плані технологічного розвитку, в плані фінансових інвестицій, економічного розвитку і так далі. Саме тому вони пішли на нормалізацію з багатими країнами Затоки, з аравійськими монархіями і намагаються врегулювати свої регіональні конфлікти з ними для того, тому що вони розуміють те, що війна з усіма, вона не має ніякого сенсу. Тому, в принципі, через ці країни можна впливати на іранців, на іранське керівництво, але ж для цього потрібно з ними так чи інакше комунікувати, хоча б неформально. Я не знаю, можливо, у нас таку роботу проводять, звісно, там про це не будуть говорити всім публічно, немає сенсу в цьому. Але я б сказав, що має. Тобто, наприклад, якщо країни Заходу запропонують Ірану нову ядерну угоду і вони підпишуть, це реальний вплив. І я думаю, що в таку угоду можна пакетно зашити зобов'язання Ірану обмежити військову співпрацю з Росією. Я вважаю це таким реалістичним планом, в принципі, тому що Ірану цікаво реінтегруватися в західні ринки. Коли це в 2015 році, коли з ними підписали угоду, вона для них була дуже цікава. З них зняли санкції, і вони почали одразу розвивати свої стосунки з
західними країнами, бо вони розуміють, що саме західні країни це шлях в нормальний розвиток, це технології, це купа компаній, які одразу в Іран поїхали і почали, особливо там з Франції, з Європейського Союзу дуже багато було. Тому я б сказав, що ці країни мають на них вплив. Просто зараз між ними такі стосунки, що на діалог поки що заморожений, а на ескалацію, тобто, наприклад, ми можемо собі теоретично уявити, що Штати і їхні союзники, вони можуть розкачувати ситуацію в Ірані для того, щоб, наприклад, повалити владу. Але для цього, як ви самі розумієте, потрібні великі ресурси, потрібна воля, потрібно робити те, що вони, по суті, робили в Сирії. І у нас немає ніякого гарантованого результату, тому що, як ми бачили в Сирії, у них не вийшло. Наскільки вийде з такою великою країною, як Іран, теж велике питання. Тобто, теоретично вплив є, просто зараз немає волі, ці країни не будуть йти на ескалацію, бо вони вважають, що це занадто ризиковано. Нам просто треба це розуміти, моніторити ситуацію і виходити з міжнародної кон'юнктури. Пане Ілля, я дякую вам за цю розмову. Ви, в принципі, як на мене, цілком повно роз'яснили, що відбувається в Ірані. Дякую вам. Дякую вам.